Вітаю вас. Яка ситуація? Почнімо з міста, напевно, чи відновлено газопостачання? Так, дійсно, ми зараз над цим активно працюємо. У частині житлових будинків газопостачання вже відновлено, над іншою частиною ми наразі працюємо. Дійсно, внаслідок хаотичних обстрілів по місту Харкову вчора було займання у нас газопроводу середнього тиску. Він горів майже всю ніч, тому що є певна процедура з моменту перекриття. Там має вигоріти технічний весь абсолютно газ. Це сьогодні сталося, пожежу ліквідовано, і зараз тривають, в тому числі, цілодобово, можна сказати, відновлювальні роботи. Щодо в цілому по місту Харкову, сьогодні у нас також був і ракетний обстріл, значить, неподалік від центру міста Харкова. Так само фіксуємо артилерійський обстріл, вже, напевно, традиційно це у нас по Олексіївці, по Салтівці, по району ХТЗ сьогодні в день влучали снаряди. Однак все одно ми відновлюємо життєдіяльність міста Харкова, у нас відкривається малий та середній бізнес, не лише працює вже на волонтерську діяльність і це, напевно, правильно, навіть в тих умовах, в яких ми наразі перебуваємо. Вчора місто Харків відвідали міністр інфраструктури, перша віце-прем'єр-міністерка, міністр економіки. І ми саме говорили про сприяння держави в тому, щоб бізнес відкривався, у сприянні «Укрзалізниці» для того, щоб доставлялися нові товари, нові устаткування, нове обладнання для таких підприємств. Так, слухаю. Так, я просто хотів уточнити, що не тільки Харків нас цікавить, ще й спробувати встигнути до новин про решту області поговорити. Особливо цікавить ситуація в Ізюмі. Щодо Ізюму, так, за місто Ізюм фактично і за території у нас ведуться активні бойові дії у Ізюмському районі або по цьому напрямку. Ми сьогодні почали евакуювати один із населених пунктів, евакуювали майже 2500 людей. Це перестарога, це для того, щоб попередити можливі несприятливі наслідки для цього населеного пункту, тому що він може опинитися в активному, так би мовити, театрі бойових дій. Це не означає, що ми втрачаємо своїх безпосередньо позицій. Це означає, що ми дивимося на декілька кроків вперед. Ну, а оця евакуація з Ізюму, вона відбулася без проблем? Я маю на увазі, не були обстріляні, бо ми регулярно чуємо про те, що гуманітарні коридори, евакуаційні колони, які українські громадяни або самі організовують, або організовують з допомогою влади, вони потрапляють постійно під якийсь обстріл. Росіяни якось, ну, всією душею ненавидять, коли цивільні покидають місце боїв. Дякуючи нашим Збройним силам України, ця евакуація пройшла у нас без пострілів. І тим більше наші Збройні сили сьогодні над Харківщиною збили 4 ворожі літаки. Тому тут у нас, звичайно, перемог сьогодні значно більше. Про перемоги це добре, це, звичайно, тішить. Я ще прошу, якщо ви можете оцінити приблизно, чи збільшилася інтенсивність обстрілу Харкова і області, тому що і наші представники Збройних сил кажуть, що тепер росіяни, очевидно, будуть концентруватися на півдні і на сході України, в тому числі на Харківській області. Два дні останні у нас інтенсивність приблизно, так би мовити, стабільна. Це близько 50 обстрілів з артилерії і близько 200 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На жаль, у нас наразі така є статистика. Крім газопроводу, є якісь серйозні пошкодження ще в Харкові? Ну, ми вже не можемо говорити про це, але кожного разу у нас страждають, звичайно, житлові будинки, в тому числі в тому ж Ізюмському районі, в Чугуївському районі. Так само під час обстрілів були пошкоджені саме житлові райони, саме житлові будинки. Пане Олеже, і останнє запитання. Як функціонує вокзал? Чи є ще можливість виїхати тим, хто хоче? Так, звичайно, вокзал у нас функціонує у стабільному режимі, так би мовити, у своєму звичайному режимі. Кожного дня ми повідомляємо про
графік руху поїздів «Укрзалізниця» тут у нас працює дуже стабільно. Дякую їм за це.